На передовій вздовж північно-західних околиць Донецька інтенсивна війна чим далі більше набирає обертів. На ділянці від Авдіївки аж до Мар'їнки щовечора спалахують доволі інтенсивні стрілецькі бої. На околицях Пісків знову мало не щодоби вибухають потужні ворожі артилерійські боєприпаси. Вчорашню ранкову мінометну навалу, кажуть наші військові, скеровував у небі безпілотний розвідник. Репортаж Олександра Моторна. Саме так у квітні 21-го звучить мало не кожен вечір на передовій поблизу Донецька. І дуже часто спалахами освітлюється ніч. У ранків теж трапляються геть неприродні звуки. Такі потужні вибухи, направду, ціла серія, почали лунати в районі Пісків близько 7-ї. Вони ввечері вчора почали. І утром 82 кітана спереді гарно видно. І один сюди в окоп. Зазвичай, розповідають українські військові, ворожій артилерійській навалі передує інтенсивний стрілецький обстріл. Та цього разу свист першої міни почули серед суцільної тиші. Напередодні була спочатку стрілецька підготовка, і тоді вже артилерійський обстріл. Це був сьогодні прямий артилерійський обстріл по нашим позиціям. Йшла і коректировка попутна, і підводились і били точно в ціль. Вже вдень потужні вибухи лунали на фланзі у сусідів. Це по сусідям, далеко звідси. Це таке щось потужне. Ну, 80-те як мінімум. Ті таки сусіди зранку чули, як ворожі міни летять просто над їх головами. Стоїш на позиції, чуєш шуршання пакета над твоєю головою, проходить міна. Потім бачиш зрив у хлопців по позиції. Не знаєш, що далі чекати. Ранковий мінометний обстріл тривав понад годину. Ну, більше десятка, бо утро довго вони стріляли. Ну, видно і дерева. Ну, ось 80 років. Тут полосів. Весь це поле, считай. У підрозділі минулося без втрат. Осколками лише пошматувало укріплення та посікло дерева довкола. У самих Пісках за цей тиждень теж значно побільшало руїн. Тут усе настільки зруйноване, що, здається, вирахувати нові влучання просто неможливо. Але ось ця величезна вирва, вщент зруйнована стіна церкви – це точно нове. Те, що з'явилося тут за часів усеосяжного перемир'я. І таке нове, жахливого вигляду і у самих Пісках, і навколо позицій українських військових ближче до Донецька з'являється нині щодоби. По старим традиціям у них на свята, звичайно, активізація йшла. А, ну, тут свято було тільки одне, а обстрілів більше. Лише тривалих і потужних артилерійських обстрілів за неповний тиждень наші військові вже пережили 3. Загалом на ділянці вибухнуло понад півсотні важких мін та снарядів. З передової на межі з тимчасово окупованим Донецьком Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.